3,5 тисячі гривень штрафу за те, що зачинив собаку у машині. Галицький суд Львова визнав винним 41-річного водія автівки, який у спекотний день червня залишив цуценя у салоні машини і пішов, за його словами, на ринок. Ледь живого чотирилапого через вікна автомобіля побачили перехожі та викликали поліцію. І хоча свою вину львів'янин не визнав, суд вирішив, що через такий вчинок чоловік собака міг загинути. Сила.